Скоротити пробки, затори утричі. Гадаєте, це нереально? А от у столиці спробували втілити цей амбіційний план. Зокрема, у Києві хочуть запровадити інтелектуальну транспортну систему. Про таке заявив заступник голови КМДА Костянтин Усов. І запевняє, уже розпочали консультації зі світовими компаніями, які мають досвід впровадження подібних систем. Штучний інтелект, до прикладу, зможе передбачити затор ще до того, як він виникне, і перенаправити автомобільні потоки на менш завантажені ділянки доріг. Строки, за які смарт-система у столиці має запрацювати, поки не називають. Ну, це чудово. Штучний інтелект, який може скоротити пробки утричі. От навіть коли є системи, для які будують маршрути для таксі, іноді видають такі геніальні ідеї, що можуть тебе навколо твого будинку три рази провести, поки нарешті вирішать, куди вести тебе на роботу. Ну, це трохи інше. Це смарт-технології. Будемо сподіватися, що таки зменшаться затори.